Геть московського попа у Бородянці. Храм ОПЦМП може перейти до ПЦУ. Там вже громада готується до голосування. Раніше СБУ викрила, що настоятель святині допомагав рашистам. На місці вже працює наш Віталій Залевський. Він з нами на зв'язку. Віталію, то розкажи, будь ласка, яка там історія? Чи збираються люди і в чому, власне, підозрюють настоятеля храму? Аню, вітаю. У центрі Бородянки потрохи збираються люди, і тут вони можуть прийняти історичне рішення, а саме про перехід храму святого архістратига Михаїла, який є нині в руках УПЦМП, до Православної церкви України. Ви можете побачити, що зараз уже так достатньо багато людей, все більше їх приходить, бо о 12:00 тут вже почнеться це голосування. І дійсно, по Україні цей процес виселення ОПЦМП триває, але для жителів Бородянки це принципова місія. Справа в тому, що ще 7 липня Служба безпеки України повідомила, що настоятеля цього храму підозрюють в тому, що Віктора Талька підозрюють у співпраці з російськими ворогами під час окупації Київщини. Так, Талько міг допомогти росіянам вивезти примусово майже 100 жителів Київщини до Білорусі. Так само з'явилася інформація про те, що Талько запропонував російським окупантам, рашистам організувати катівню у підвальному приміщенні цієї святині. Тож задокументовано, що тільки з 29 по 31 березня 2022 року рашисти утримували там 3 українських волонтерів, які привозили жителям Бородянки гуманітарну допомогу. Тож, як пройде голосування? Чи приймуть це історичне рішення? Заходьте, будь ласка, на наш стрім. Будемо все розповідати по черзі. Аню, передаю слово тобі. Віталію, дякую тобі. Будемо чекати від тебе новини. Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск новин зовсім скоро. Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!